подробности UA and Ірина Карпа представляют. Серія перша. Ватник обращенный. Жило-було чмо. В політкоректній розшифровці чоловік морально облегчений. Звичайно, собі заурядно чмо жило, нічим особливо не цікавилось. Так, хіба віджати баблішка в школі на перерві у слабшого чи за дівками в туалеті попідглядати. Цікавилося чмо максимум фізкультурою і трудом. Та й то того, що трудовік не ливав тим, хто після уроків лишався. Нічим особливо чмо не парилося, пливло собі за течею, тельман дивилося, котлети до мажерло, чесало всякі різні місця через треніки, виросло і женитися навіть попробувало. Себто воно добре, але якось по телевізору чмо почуло, що в чоловіка, до якого себе чмо також відносило, має бути смисіл житті. Стало шукати чмо смисіл житті. Все дома перерило, навіть під ванну заглядувало. Нема смисла житті. Зловило тоді чмо в під'їзді студента якогось із приїжджих. Давай його донімати. Де, сука, смисіл житті мій? Таке то ж, дяденька, абстрактне воно діло, смисіл житті, робко відповів студент. У кожного він свій. От я щас тобі дам піздюлей конкретних, заявило чмо, інтуїтивно догадавшись про смисіл слова абстрактне. Все зразу найдеться. І тут чмо осініло. А вдруг смисіл його житті і правда піздюлей роздавати? А за те, що він в кожного свій, студент такий лишився, без очків і навіть зуба. Бо ж кожне чмо з дитинства знає, що виділятися нельзя, треба бути як всі. І пішло чмо далі до свого пророка в отечестві, тельмана. І стало в нього пялитися і правди чекати. І тут чудо сталося. Узряло чмо фільм про війну, про Білу гвардію, про побєду, про родину. А потім ще один, і ще, і серіали. Там баби були красиві, кому попадя не давали. Мужики сильні, храбрі і теж красиві. Такі, що чмо даже живіт на секунду втягнути захотіло, а потім попустилося, звісно. В житті що? В житті все по-другому. А війна – це красиво. Це спасіба діду за побєду і ленточка колорадська на видному місці. Тільки ж всі ці вещі, крім як на 9 мая, орать не прийнято. А як перенести сакральні шашлики в посадці, водку на дитячій площадці і розговори з пацанами за слізами на глазах в трудової будні – хезе. І опять осініло чмо. От він смисл житті. Зробити так, щоб 9 мая длилось до 8 марта. Рішило тоді чмо написати письмо Діду Морозу, де просило подарків і вічний День Побєди. Тільки от письмо-то через московський главпоштамп не в Лапландію попало, а до злобного карліка. І прислав карлік чмо на його запрос не просто подарочок з георгіївською ленточкою, а цілого Діда Мороза. Тільки бракованого якогось, з чорною бородою і кавказьким акцентом. А в мішку в Діда були гранати, калаши, гради і водка. Ну, водку чмо одразу випило, а на все остальне посмотрело з подозрінням. І що ж мені з усім цим ділать? Как шо, покрутив дулом у візка дід баба, я в смислі Мороз. Ти шо, не понімаєш? Це ж кругом же до бандерівці. Вони ж серіал «Мінти» на український переведуть, а вместо Потапа Снасті Дзізю буде петь. Владимирський Централ вообще запретят. Ну, про те, що християнських мальчиков їстимуть і концлагеря от-от для нормальних пацанов достроять, чмо вже й не слухало. І так капець цикотно. А тут ще якраз по телевізору Крим наш показувати стали. Як там зелені чоловічки котиків дітям в руки передають, бабушек через дорогу переводять і фотки колбаси по 2,20 дарять в рамочках. Вибирай, каже дід з бородою, ілі гранати в руки і лучшая жизнь з зарплатами, як на Рубльовці, ілі сиди отут і жди, поки укропом заросте все і настане вам повний петлюра. Діватися бідному чмо було нікуди. Хотілося вже і жони статусної блондинки, і унітаз золотой, як нормальних пацанов з народу. Ну і щоб учить український не заставляли. Він цього ще у школі не любив. Так що не то, щоб зразу, но за пару-тройку дні чмо таки побігло на якийсь там референдум голосувати за шото, і тихо-тихо стало ватником. Тільки про те, що чмо стало ватником, воно поки само не знало. Для цього ж треба було або жидобандерівські газети читати, де ватників називали ватниками, або іміти здатність до саморефлексії і бажання самовизначитися. А чмо таких матюків даже не знало. І єдиний, в кого можна було про них спитати, студент у під'їзді, давно вже в проклятий Київ перевівся, біженець. Так і стало чмо жити-поживати, і обріло свій смисіл житті. Великий і ватний, як борода Діда Мороза, в якого, кстати, ватник вірить дотепер. Продовження слідує або continue.